Перше місце Табаченко Матвій, тренер Коваленко Петро, Житомирська область. Чемпіон. Я зайняв перше місце у своїй віковій категорії. Це був чемпіонат України з комбінована піраміда. Там було 27 учасників, суперники були з 13 областей. Я відчував перевагу на своїй стороні, тому що я дуже багато тренувався перед турніром. І я відчував, що у мене є більше шансів виграти, ніж у інших. Тому що я бачив, як грають інші, і вони грали без якогось задоволення, без концентрації. А у мене була ціль виграти. Я приїхав туди не як просто грати, а саме щоб здобути перше місце. Більярдом Матвій займається 5 років. В активі спортсмена це не перша призова нагорода. Також в мене було багато призових місць на інших турнірах, також чемпіонатів України, але це були другі та треті місця. Всіми своїми досягненнями я завдячую Коваленку Петру Івановичу, моєму тренеру. Він прийшов маленьким. Він нічим не володів. Це було тільки бажання. На більярді дуже багато складови. Там і математика, і геометрія, склад мислення, аналітика. А все тренування, все його бажання. Він наполегливий. А зараз він уже подорослішав. І він досягає своєї мети. Почав опановувати ази більярду Матвій у першому класі. У першому класі я зламав ногу, я сидів у гіпсі 2 місяці, і мій старший брат подарував мені настольний більярд, і я почав у нього грати. Після цього я пішов на перше заняття до тренеру, але він мене не прийняв, тому що я був маленького зросту. Після цього я почав тренуватися сам з батьком, і коли я вже підріс, я пішов до нього на заняття. Це було у 2016 році, і після цього я почав професіонально займатися більярдом. За професійним зростом Матвія упродовж 5 років спостерігав і голова Федерації спортивного більярду України у Житомирській області Айрат Маскулов. На эти протяжении 5 лет. Упродовж цих 5 років щось виходило, щось ні. Були і спади, і підйоми. А ще на заваді став карантин, локдауни. Спортсмену це все заважало. Він за ці 1.5 роки карантину у багатьох турнірах не брав участі, але постійно приходив, тренувався. Це ми говоримо про його цілеспрямованість, і він досягнув результатів. На сьогоднішній день ми маємо чемпіона України. На сьогоднішній день ми маємо чемпіона України. Ну, мені здається, це як перший крок до великої більярдної кар'єри. Далі буде більше якісь змагань, чемпіонати Європи, чемпіонати світу або інші чемпіонати України, до яких я також буду готуватися та вигравати. Наступний чемпіонат буде в Кривому Розі у липні. І якщо я також займу там призове місце, то я поїду на чемпіонат світу у Білорусі. Антоніна Тугас, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.